Буває так, по-іншому не можна. Це доля, це життєвий лист, і в ньому є хвилина кожна, уписана, бо ти у світі гість. Але не значиться пливти за часом, бо ти не човен, ти є капітан, і лист широкий, довгий, із запасом, і шлях по долі ти будуєш сам. Доля – це дерево. Це ієрархія всіх вчинків, які можливо вибрати і зробити. Ти вибираєш, створюєш зупинки. Одне не можна – це поверненість. Ти йдеш, прямуєш, можна вліво, вправо. Відтя на долі без межі густе. А саме головне і найбільш цікаве – це те, що всіх людей на їх листах одне. Одне й те саме – дерево розлоги. Нам при народженні боксера все дають. Але чому ж тоді життя не схоже? А все тому, що шлях не додають. Долі, мов ребус, розгадуємо в тайні. І кажемо часто, що буває так. Які ж ми люди все-таки бездарні. І віримо відведений вже шлях. Буває так, по-іншому не можна. Звичайно, можна. Треба лише шукати. Людина будь-яка на подвиг спроможна. Як долю буде мати у руках. Папір той самий, написи ті самі. Не ковалі, повірте у себе. Плавіть по течії життя, як капітани, бо неповторність в світі головне. Знайдіть свій вихід з долі лабіринту і не кажіть ніколи, мушу так. Інакше скотитесь на саму тонку гілку, яких кишить на стовбурі гілля. Я раджу це, примусити не в змозі, і зрештою, ми всі окремий світ. Але не забувайте, що ми схожі тим, що однаковий ми маємо долі лист. Тому вже зрозуміло з цього зразу ж, що все, що хтось досяг, можемо й ми. За рік, за два, за 10, не відразу. Але реально, куди хочеш йти. А за рахунок дикого буває, буває лише так, як зробиш ти. І долі лист ніколи це не знає. Бо там шляхів гілляк, я без межі. Вирішуй сам, куди тебе волає, слухайся серця, і за ним іди. Ще пам'ятай, добро лиш помагає, тому люби, роби добро, живи. Тоді дійдеш до щастя і до згоди, до злагоди між друзів і в сім'ї. Тоді твій лист не буде уже схожий, бо пустить стовбур долі корені.